військова частина А4895, яка сформована із громадян Полтавської області, яка зараз готується йти на передову. І з проханням виділити певні кошти для придбання оснащення для стрілецького батальйону. Рішенням президії нашої обласної організації профспілки, я вже казав, 14 серпня виділено 1 мільйон гривень для цих потреб. Ми сьогодні вручили цей сертифікат і вручаємо частину вже придбаного товару. І ми передаємо. Тому продовження цього хочу сказати, що не тільки зараз ми передали 1 мільйон ці військові частини. В цьому році ми виділили цільову благодійну допомогу сім'ям поранених і загиблих спільчан в сумі 320 тисяч гривень. В минулому році ми виділили і разом з територіальними профспілковими організаціями обласної профспілки 1 390 000 гривень на потреби Збройних сил України. Цільова допомога в минулому році склала сім'ям загиблих і поранених біля 45 тисяч гривень.